Німеччина планує виділити сотні мільйонів євро для підтримки чеської ініціативи закупівлі 800 тисяч снарядів для України. Речник німецького уряду Штефан Гебештрайт назвав цю ініціативу «дуже хорошою» та зазначив, що буде зібрана відповідна сума для підтримки проєкту. Хоча рішення ще не остаточне, але планується його здійснити у найближчому майбутньому. Нагадаємо, що раніше до цієї ініціативи долучилися кілька європейських країн, таких як Литва, Франція, Бельгія та Нідерланди. Зусилля країн спрямовані на спільне закупівлю та постачання боєприпасів для України, а також пошук можливостей для швидкого надання військової допомоги, необхідної для протистояння російській агресії. Чехія знайшла близько 800 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм та 122 мм за кордоном, які можна закупити у третій країнах для України. Деякі країни, такі як Нідерланди та Бельгія, вже оголосили про виділення 210 мільйонів євро та 200 мільйонів євро відповідно на закупівлю боєприпасів. Франція також підтримала ініціативу, але деталей про виділення коштів не надавала. Також стало відомо, що Німеччина веде таємні переговори з Індією щодо закупівлі снарядів для Збройних сил України. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.